известно. Спочатку? Так, спочатку. На оперативно-координаційний центр надійшло повідомлення о 20 годині 30 хвилин про пожежу в приватному будинку триповерховому за адресою міста Одеса, вулиця Посмітного, 10/12. По прибуттю перших підрозділів було встановлено загорання відкритим полум'ям. Одразу було надано підвищений ранг виклику. За підвищеним рангом працювало 15 одиниць основної та спеціальної пожежно-рятувальної техніки. Всього залучалось 65 чоловік особового складу. Наразі причина пожежі встановлюється. Всього в даній будівлі знаходилось 36 кімнат. Під час гасіння пожежі виявлено тіло, яке зараз оперативно-слідчими діями встановлюється. Також постраждало 5 осіб, які госпіталізовані до різних медичних закладів. Майже 3 години знадобилось на ліквідацію пожежі. Всього було подано 7 вогнегасячих струмів. Які були труднощі, через що вони могли бути? Відсутність. Труднощі полягали в тому, що були відсутні протипожежні розриви між будівлями різного призначення. Також по дерев'яним конструкціям пожежа швидко розповсюдилась на значну площу. Загальна площа пожежі склала більше 1000 метрів квадратних. Вибачте, а ви могли б трошечки так відійти? Дякуємо. Вибачте, будь ласка. А скільки було людей у будівлі, можливо, ви знаєте? Евакуйовано, може. Да, скільки було евакуйовано? Врятовано було одну людину, чоловіка, який переховувався у перестінки між парканом та основною несучою стіною будівлі. Усіх людей евакуювали через коридори, чи може когось через... По основним маршовим сходам.